Добрий ранок, шановні брати та сестри! Я прочитаю вам слово, яке записане в Євангелії від Матвія, 19 розділ, 29 вірш. «І кожний, хто задля мого імені залишить дім або братів, або сестер, або батька, або матір, або дружину, або дітей, або поля, той отримує в 100 разів більше і матиме у спадок вічне життя. Тому, хто шукає Царства Божого і дотримується заповідей, багатому юнакові Ісус сказав, «Якщо хочеш бути досконалим, піди та продай своє майно, роздай бідним і матимеш скарб на небесах, а тоді приходь і йди за мною». Це була нездійсненна вимога для людини, яка всім серцем сподівається на своє багатство. Тому він відійшов із сумом. А Ісус сказав своїм учням, «Запевняю вас, що важко багатому війти в Царство Небесне». Ці слова жахали учнів. «Хто ж може врятуватися?» – запитували вони. Ісус відповідав, «Це для людей неможливо, а для Бога все можливо». Висновок дуже простий. Легше верблюдові пройти через вушку голки, ніж багатому війти в Царство Боже. Отже, дорогі брати та сестри, пам'ятайте, що наше справжнє багатство не в матеріальних речах, а у вірі, любові та служінні Богу. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для допомоги іншим, і нехай Бог благословить нас на кожному кроці нашого життя. Амінь.